7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні минулої доби 2205 інфікувань коронавірусом. Одужали приблизно 9 тисяч людей, ушпиталили понад тисячу. Від ускладнень померли 158 хворих. Найбільше нових заражень у Київській, Запорізькій, Харківській областях та у столиці. Від початку вакцинальної кампанії майже 1 150 000 людей щепилися проти ковіду. Попри оптимістичні обіцянки МОЗу вакцинувати до кінця року усіх охочих, у деяких регіонах процес добряче гальмує. Зокрема, у Самбірському районі на Львівщині. Востаннє там імунізували людей ще перед Великоднем. Чому так? Дізнавалася Христина Гашенко. 29 квітня тоді в Самбірській поліклініці робили щеплення проти ковіду. Після того жодної вакцини медики не отримали, лише списки. Охочих щепитися тут кілька сотень. Наразі в нас є 340 осіб, які бажають защепитися. Із них є 236 осіб старше 60 років. У списку на вакцинацію і 78-річний пенсіонер Павло Богомаз. У черзі на щеплення чоловік вже понад 3 місяці. Зле, дуже зле, дуже зле. Ну, бачите, скільки дають там, по 5 тисяч чи скільки привозять в область розділити, а до нас не доходить, розумієте? Вроді говорили, що будуть оце старше за 60 вже вакцинувати. От. Ну, поки не визивають. Трохи краща ситуація у місцевій центральній районній лікарні, кажуть медики. Востаннє вакцину тут отримали на початку травня. Тоді щепили 750 людей. В основній масі в нас були військові, які служать в зоні. Ті, що йдуть на ротацію, ми обслуговували вчителів, які йдуть на ЗНО. І також в нас десь були, добиралися медики і були маломобільні групи населення. Загалом у районі, де проживає 224 тисячі населення, провакцинували трохи більше як 1000 людей. Ми вважаємо, що коли в Україні відсоток вакцинованих людей більше 3%, а в нашому районі менше 0,5%, то це яким чином відбувається несправедливий розподіл вакцини по території. Скільки просили, стільки й дали, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. Нових заявок на препарат не отримували, тож і доз не надсилали. Усі запитання, кажуть чиновники, до керівництва місцевих медзакладів. Сьогодні приходить ще в Львівську область 38 800 доз коронаваку. Це велика кількість, достатня кількість. Завтра має прийти вакцина Pfizer 18 700 доз. Тобто вакцини є достатньо. Важливо тільки, щоб керівництво на місці закладів охорони здоров'я трошки потурбувалося за організацією роботи і пришвидшило вакцинальний процес. Допоки чиновники та керівники медзакладів з'ясовують свої функціональні обов'язки, лікарі та пенсіонери і далі чекають на щеплення. Христина Шанко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. Майже 500 000 заражень коронавірусом виявили у світі минулої доби. Найбільше в Індії, Бразилії, Аргентині. А от у Штатах, які за цим показником п'яті у світі, заявили, повністю вакцинували проти ковіду вже майже половину дорослого населення. Водночас пом'якшила умови в'їзду до країни Хорватія. Тепер подорожувальники повинні мати негативний ПЛР-тест, зроблений впродовж останніх 72 годин замість 48, як вимагалося раніше. Загалом вже від початку пандемії на ковід у світі перехворіли 172 мільйони людей, померли понад 3 мільйони 700 тисяч. На Донбасі за минулу добу порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Втім, українські бійці не втрачають пильності, бо вороги надалі продовжують збільшувати арсенал і стягувати на передову бронетехніку. На передових позиціях наших захисників побував Ігор Левинок. Ну, це прилітає до нас, це у нас виходить СПГ. По позиції, біля позиції, по позиції вони, ну, вони кучно кладуть. Луганщина – передова лінія, яку утримують наші піхотинці. Владиславові 26 років, і 6 із них хлопець у війську. Родом із Сумщини, пішов захищати Україну добровольцем. До цього працював на пивзаводі, розливав напій. Влад жартома каже, то була робота, чоловіча мрія. Та всі плани на життя зруйнувала війна. Як це так? Прийшли якісь, знаєте, це як до мене сусід прийшов в огород, поставив забора свого і сказав, це мій город, я буду тут картоплю садити. Тепер пліч-опліч із Владиславом воює двоюрідний брат Денис, на 10 років старший. Рідна кров. Це ж
Я, грубо говоря, винянчив. Денис працював адміністратором у супермаркеті, мав гідну зарплату, але вдома не всидів, коли брат в окопах. Особливо, коли він в першу свою ротацію поїхав добровольцем, то переживав за нього, постійно зазвонювався, що він, як він. Поспілкувавшись з ним, теж вирішив піти в армію. А ще Денис має сина. Той уже вступив до військового училища, хоче стати офіцером. Одна із причин піти в армію, щоб дитина правильно мотивована була. Щоб батько військовий, на особистому прикладі, він розумів, хто такий військовий, який він повинен бути. Брати в окопах часто спілкуються. І про війну, і про політику. Кажуть, їхня справа тут – виконувати накази. Нині триває окопне протистояння. Виснажливе. Ні кроку назад, але й жодного вперед. Та бійці певні – рано чи пізно Україна переможе. Доки війна, доки буду служити. А там подивимося. Жінка підтримує. Не саме особисто жінка і дитина підтримує. Все остальне неважливо. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Трагедія на Львівщині. 12-річний хлопець загинув під час екскурсії до Кам'янецького водоспаду в Карпатах. Для гарного фото хлопець переліз через обмежувальну загорожу, послизнувся і впав у воду, вдарившись об каміння. Травми виявилися несумісними з життям. Відомо, що на екскурсії було 44 дитини зі Львова. За ними наглядали троє вчителів та двоє батьків. Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилася, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть. Євросоюз узявся за реформу Шенгенської зони. У Брюсселі хочуть з одного боку уникнути в майбутньому ситуації, коли країни-члени закриватимуть свої кордони самовільно, а з іншого обіцяють пильнувати, хто і на яких умовах потрапляє до Шенгенської зони. Як саме хочуть це втілити, розкаже Олена Абрамович. Шенгенська зона запрацює по-новому, пообіцяли в Єврокомісії. Там розробили новий кодекс. Він має надійніше захистити кордони Євросоюзу та допомогти уникнути ситуації, коли країни-члени одна за одною хаотично і самовільно закривають внутрішні межі, як під час коронавірусу. Новий шенгенський кодекс допоможе впоратися із ситуацією, коли держава стоїть перед великою загрозою і потребує внутрішніх перевірок кордонів. Та нещодавно ми опинилися у ситуації з пандемією, коли небезпека загрожувала всім одночасно і діяли по-своєму, що створило чимало проблем. Перевірки на кордонах новий кодекс не заборонятиме, проте нова система контролю тих, хто потрапляє до Шенгену, має викликати більше довіри у країн-членів, щоб ті не квапились закриватись. Наприклад, до 2023 року інформаційні бази прикордонників усіх країн мають бути об'єднані. Налагодять обмін даними про ДНК, відбитки пальців і транспортні засоби. І навіть про реєстрацію на авіарейси усередині Шенгену. Невдовзі ми матимемо найскладнішу систему контролю кордонів у світі. У нас є система в'їзду-виїзду, створена електронна база реєстрації перед в'їздом ETIAS. Тобто практично всі наші прикордонники матимуть доступ до цих даних лише через один додаток. Робити нові паспорти і намагатися потрапити до Шенгену через іншу країну в разі порушень уже не вдасться, пообіцяли Єврокомісії. Посилять і контроль на морських шляхах за допомогою постійного корпусу Європейської прикордонної та берегової охорони. Ми постали перед викликами, і вони виникатимуть завжди. Якісь ми можемо передбачити, якісь ні. Тероризм не закінчиться, можливо, будуть і нові пандемії. І нам потрібно підготувати всю шенгенську зону, як долати ці виклики. А ще до шенгенської зони планують нарешті додати ті країни ЄС, які туди досі не входять – Хорватію, Болгарію та Румунію. За оцінками Єврокомісії, ці держави технічно вже готові до приєднання. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.